уродженець Волині, він півстоліття свого життя віддав Рівненській філармонії. Був і солістом, і художнім керівником. Зі сцени останньої багато років лунали у його виконанні найкращі пісні та арії з опер «Карася» у «Запорожці за Дунаєм», «Батька» у «Катерині» та інших. Поряд з цим Микола Бешта писав і власну музику. Серед іншого і на вірші Тараса Шевченка. Дуже любив Шевченка, ми навіть з ним їздили, були концерти присвячені Шевченку по всій області, по Львівській області ми їздили. Пан Микола був легендою не лише філармонії, а й усього Рівненського краю. Його голос знають у багатьох куточках області, бо полюбляв гастролювати з піснею селами та містечками. Він мав отримати свого часу і визнання на всеукраїнському рівні. Втім, не судилось. Його подали на заслуженого, а були там такі заздройні люди, знаєте як, робили такі, як у нас усіх, палки в колеса. Як ти лучший, значить тобі зробимо, щоб ти гірше. З управління культури там якась жіночка була, вона попросила її і вона викинула документи і не подала. Журналістка Рівне ФМ Валентина Романюк вперше почула голос маестро цього серпня, коли, створюючи програму до 80-річного ювілею Миколи Бешти, почала піднімати з архівів Державного радіо старі записи. Неймовірний діапазон, дуже м'який оксамитовий голос. Ми так і назвали цю зустріч «Золотий баритон», адже такого голосу, нехай на мене не образиться, ті, кого я чула на Рівненщині, але такого голосу я більше тут не чула. Тоді ж у пані Валентини виникла ідея вечора пам'яті Миколи Бешти, аби про нього згадали ті, хто був з ним знайомий, і познайомились ті, хто почув ім'я митця вперше. Вшанувати співака та композитора прийшли друзі, рідні, колеги по цеху та студенти. Ірина Василовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».